Хмельничанка Ірина прийшла до 7-го поштового відділення «Укрпошти», що в обласному центрі, щоб обміняти лампи розжарювання на енергозберігаючі. Каже, перед цим ніде не реєструвалась. Попросила родина, я поміняла на свої прізвище, і родина попросила, вони не мають можливості приїхати, замінюю їм, відповідно. Ну, енергозбираючи, вони реально економлять електроенергію, вони реально просто менше кіловат світла беруть взагалі в місяць, якщо ви дивлячись на комунальні послуги за місяць. Поштове відділення номер 7 у Хмельницькому у трійці лідерів з обміну ламп в області, розповідає заступниця начальника відділення Наталія Коваль. Тут обміняли найбільше ламп у Хмельницькому – понад 13 тисяч. В нашому відділенні саме активно міняли, бо в нас лампочки завжди були в наявності. Нам не треба було їх далеко вести, нам зразу їх поставляли зі складу і ми їх обмінювали всім, хто приходив. В дії, без дії. Зараз менше вже ажіотаж спав, вже чоловік 50 до 100. Листоноші носять своїм пенсію і також беруть доставку, котрі люди не ходять, вони беруть в них документи і їм приносять на дім, доставляють, щоб вони теж могли поміняти. 754 тисячі ламп розжарювання обміняли на енергозберігаючі на Хмельниччині з 29 січня цього року, каже директор хмельницької філії «Укрпошти» Микола Громов. За його словами, кількість відділень, в яких можна буде обміняти лампочки на Хмельниччині, поступово скорочується. Точної дати, скільки триватиме, ніхто поки що не знає, але на даний час ми активно обмінюємо наші лампочки у 250 відділеннях, це є і пересувні, і стаціонарні відділення. В самій програмі в нас прийняла участь 348 відділень. На даний час в нас скорочується кількість відділень, які обмінюють ці лампочки, тому що попит на обмін падає, і ті відділення, де найменша кількість активного обміну, ми скоротили. Заступниця начальника поштового відділення Наталя Коваль фасує лампи розжарювання. 10 штучок складаємо, і щоб легше було їх рахувати. Лампочки, які ми забрали розжарювальні, рахуємо, складаємо в ящики по 200 штук, підписуємо, яке відділення, і здаємо їх на утилізацію. Мільйон ламп розжарювання, які обміняють у відділеннях «Укрпошти» Хмельниччини, утилізують, розповіла начальниця управління Департаменту природних ресурсів та екології обласної державної адміністрації Ірина Кліпацька. Строки виконання даної послуги до 20 грудня 2023 року, згідно вимог тендерної документації. Станом на сьогодні триває період кваліфікації переможця. З обласного бюджету виділено станом на сьогодні 750 тисяч гривень. За словами Миколи Громова, для обміну залишилось майже 224 тисячі енергозберігаючих ламп. Найбільша кількість, яких ламп залишилось, це ось таким маленьким цоколем, так називаємо Е14. А великі з великим цоколем, вони користуються більшим попитом, їх більше обмінюють. Для обміну ламп потрібно було 5 ламп розжарювання робочих і ідентифікаційний код та паспорт. На даний час пріоритет віддається тим, хто зареєструвався в дії, але дехто, хто зареєструвався, на жаль, не приходять, тому ми обмінюємо і лампочки так, хто до нас приходить. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.